После заключения Крымской унии Великое Князство Литовское открывается уплывом заходней цивилизации. Это обумовило проникнение заходних громадских, социальных и культурных традиций на наши земли. Прикладом такого проникнения стало замацавання за городами и местечками права на самокирование. Модель права на городское самокирование, якая поширилася у Великим Князстве Литовским, была распрацевана у 13-м стагодзе у немецким Магдебургу, тому отримала назву Магдебургского. Теперь отказность за все життё города передавалася органу самокирования, магистрату, склад якого выбирався гараджанами со своего осяроддзя. Усе ранейшие законы, улада и суд усіх інших органов, апрача магістрата, страчвали силу. Магістрат – городский выборный орган самокирования. Жыхары городов, что отримали магдебургское право, вызволялися от многих повинностей, а так само от улады державных службовцев. Самокирование на магдебургском праве фактично цалком здымало с города юридичную и финансовую залежность от великого князя. Акрамя Немеччины, магдебургское право распаўсюдзілася на землях ордена, у Пруссии да инфлянтах, сярод городов Чехии, Польши. С конца 14-го стагоддзя это право поширилось и на территорию Великого князства Литовского. Ну, магдебургское право на Беларуси, оно у нас появилось в 14-м стагоддзі. В Сярэднеўсходняй Европе в 13-м стагоддзі пачалі гарады набываць гэтае права, але самыя заходнеевропейскія уплывы у нас выразна праявіліся уже с паловы 13-го стагоддзя. Вот, нават визуальныя про гэта сведчанне ёсць. Это белая вежа у Камянцы, помнік гатычнай архітэктуры, это вежа шчытоўка у Наваградку, напалову ацалелая. Это атрибут такая матэрыяльная культура, которую мы находзім в раскопках. Кафля, цегла, даховка Заходней Европы. Это коронация и хрещение Миндового католицтва у середине 13-го стагоддзя. Але до нас вот это магдебургское право дошло в 14-м стагоддзі. У беларуско-литовской державе право на самокирование надавалося городу специальным привилеям великого князя. Первое магдебургское право отримала Вильня в 1387 году, за ее Берестя в 1390 и Городня в 1391 году. У 15-16 стагоддзях до их долучились Слуцк, Полоцк, Менск, Новогородок, Могилев, Пинск да и іншие. Старшинёй магістрату з'являвся Войт. Звычайно, он призначався великим князем, але многие белорусские города домагалися права выбирать его. Магістрат складався с двух часток – Рады и Лавы. У Раду, якая займалася громадским самокированием, уваходила от 12 до 20 человек на чале с бурмистрами. Лава займалася судовыми справами и кировалася особисто Войтом. Заседал магистрат у ратуши. Акрамя правовой самостойности, городы вызволялись от многих повинностей, набывали право на вольный гандаль у державе без мытных податков, открытие в городах приватных лазнев и навод броваров. Все это сприяло экономичному умацаванню городов. А чем богатейший город, тем более податков он мог заплатить у державный скарб. Тому князь и урад краины усяк заохвочвали месты до самокирования. У 16-м стагоддзі магдебургским правом володали каля 60 городов Великого князства. Сярод усіх городов и местечек белорусской земли особное место занял Могилев. Отримавши магдебургское право у 1577 году, еще амаль про стагоддзя город великокнязьским привилеем был уравнаны у правах со столицей великолитовского господарства Вильней. Отбылося это подчас тяжкой и кровопролитной войны с Московщиной. Город был захоплены и у им разместился 7-тысячный российский гарнизон. Однако местечи не стали послухмяно чекать вызволения. Ночены подняли повстанне и знищили всех захопников. За это король и великий князь Ян Казимир Ваза
надав городу печатку і новий герб. У блакитном полі три срібні міські вежі, у відчиненій середній брамі рицар з узнятим мечом, і над ним герб погоня. Окрім того, треба ще пам'ятати, що гетая самокерування, форма самокерування не була одиною ані в Європі, ані в нас на Білорусі. У нас існували давні власні традиції самокерування. Приклад, відомий з літописів, це Полоцька веча. Потім наші історики, от як Міхал Спиридонов і молодий історик Максим Макаров, знайшли приклади самокерування не по узорам магдебурзьким, які повстали на основі власних традицій. У нас таке було. Адметність, цікавість, наступство історичне гэтага магдебурзьскага права, наприклад, вплив на планіровку. У наших городах два історичних центра. Замок, центр державної адміністрації, площа з ратушей, центр самокерування. І так всюди в Європі. Городи мають дві планіровки, два віддалених центра, які між собою конкурують. І зараз, коли на мапу нанести найдалі на схід положені ті городи, ми побачимо границю Європи. Це східна границя Білорусі. Там далі у Росії городи отримали самокерування тільки в 19 столітті. І їх історична планіровка одноцентрова, коли Кремля, Гандльова площа. І ось на мапі з одного боку городи одноцентрові, з другого боку городи двохцентрові. І це межа європейської цивілізації. Можна докладно, матеріально цю межу провести. Магдебурзьке право проіснувало у нас до кінця 18 століття, коли після захопу білоруських земляв Російської імперії було ліквідовано поводлі указу Катерини II. Але дух європейської громадської і економічної свободи значно повпливав на городи і містечки Білорусі. Посприяв розвиттю витворчості, гандлю, засвоєнню громадських і культурних європейських традицій.